На відео останні секунди життя та останні слова полоненого бійця ЗСУ. Знімаємо вже. Слава Україні! Слава Україні! За це гасло росіяни цинічно розстріляли українського військовополоненого. Героям слава відповіли мільйони українців. Соцмережі вибухнули потужним флешмобом після цинічної страти. Слава, слава, слава! Герою слава! Героям слава, брате! Відповідь воїна. Царство небесне герою. Зранку хештег «Слава Україні» став світовим трендом Twitter номер один. До флешмобу долучилися відомі письменники, спортсмени, артисти та політики. В офісі президента вже назвали звірства рашистів воєнним злочином. Президент Зеленський пообіцяв, вбивці героя будуть знайдені. Окупанти по-звірячому вбили воїна, який хоробро сказав їм у вічі «Слава Україні». Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова «Герою слава». Героям слава. Україні слава. І ми знайдемо вбивць. Генштаб оприлюднив ім'я героя. Це військовослужбовець 30-ї окремої механізованої бригади Тимофій Шадура. Він зник безвісти 3 лютого після бойових дій в районі Бахмута. Українські дипломати закликали Міжнародний кримінальний суд негайно відреагувати на розстріл українського військовополоненого. Ще один доказ, що ця війна є геноцидом. МКС має розпочати негайне розслідування цього жахливого військового злочину. Винні мають постати перед правосуддям. Депутати ініціюють присвоєння воїну звання Героя України посмертно. За імена рашистських вбивць у соцмережах вже оголосили нагороду у 20 000 доларів. Сума постійно зростає. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.